близько опівдня в металургійному районі на території між п'ятиповерхівками на проспекті Гагаріна жінка буквально провалилася під землю. Місцеві мешканці кажуть, раніше на тому місці були погреби. Жінка, яка втрапила у яму, самотужки вибратися з неї не змогла. Допомогли рятувальники. Співробітниками ДСНС було проведено ряд оперативних дій та за допомогою м'яких нож жінку було дістато з 1,5-метрової глибини та надано їй першу екстрену медичну допомогу. Попередній діагноз – перелом лівої кінцівки. Жінку було передано співробітникам екстреної медичної допомоги та направлено до першої міської лікарні.